Вітаю вас! Інформаційна служба телеканалу АТВ об'єктивно про найактуальніші події регіону 27 листопада. Сьогодні у випуску. Очільник області запевняє, введення воєнного стану не позначиться на житті регіону. П'ять місяців і 18 мільйонів. У Хотінській школі завершили перший етап будівництва. Відкриті слухання. Сумські тепловики планують підвищувати тарифи. Не панікувати, працювати в звичайному режимі. Голова обласної адміністрації запевняє, введення воєнного стану не позначиться на житті регіону. Про особливості правового режиму на найближчі 30 днів Микола Клочко пообіцяв проінформувати завтра, 28 листопада. А під час апаратної наради найбільше уваги присвятив реформуванню медицини та підготовці області до складних погодних умов. 26 листопада Верховна Рада проголосувала за введення воєнного стану в 10 прикордонних областях і на Сумщині, зокрема, у зв'язку зі збройною агресією Росії проти українських кораблів. І на 30 днів вводиться режим воєнного стану не по всій території України. Крок дуже правильний, і я вважаю, що він для нашої прикордонної області дає можливість підготуватися до можливої агресії. Те, що ми знаємо, що поки що, наприклад, такої активності біля нашої ділянки кордону проти Сумської області немає, але ми розуміємо, що ситуація за лічені години може змінитися. За лічені години. Тому розслаблятися не треба, але з іншого боку і впадати в паніку також немає жодної необхідності. Воєнний стан, за словами очільника області, поки не передбачає повної чи часткової мобілізації. Проте резерв першої черги має бути напоготові. Інших жителів Сумщини новий правовий режим не торкнеться. Тому, наголошує Микола Клочко, панікувати не варто. Ті, хто сіють паніку, а ми вчора вже побачили, що по деяких магазинах це просто унікальне явище, то деякі люди знаходилися, які там скупляють сіль, сахар, цукор, вибачте. І я був задоволений. Потім там вже спекулянти почали долар підіймати. Президент чітко заявив про те, що всі виплати, заробітні плати, пенсії, соціальні виплати, все має бути вчасно. Кабінет міністрів запевнив, Нацбанк запевнений. І я не бачу підстав взагалі цього приводу на даний момент переживати. Правовий режим воєнного стану не передбачає припинення фінансування бюджетних програм, тому далі про виконання медичної реформи в частині будівництва нових амбулаторій в сільській місцевості. По Україні вже розпочато зведення 158 медичних закладів нового зразка. На Сумщині таких має бути 13. Поки документи є на дві амбулаторії. Підрядники повинні сьогодні появитися на об'єктах, де вже виносяться межі в натуру, визначаються репера, відмітки для будівництва. І на цій неділі розпочнеться будівництво. Три амбулаторії у нас приходять оскарження, і до кінця неділі ми маємо підписати договір з підрядною організацією на виконання будівельних робіт по амбулаторіях. Шість амбулаторій знаходиться у нас в системі Прозоро, об'явлені торги. Управління охорони здоров'я говорять, медики активізували підписання декларацій в тих селах, де будуватимуть амбулаторії. Поки проблемним лишається інформаційне забезпечення, тому голова доручив розглянути це питання Укртелекому. На Сумщині, за прогнозами гідрометцентру, очікується ускладнення погодних умов. Дорожники запевняють, до зими готові 100%. Введено цілодобове чергування диспетчерських служб. Є необхідний запас палива для техніки, суміші для посипання доріг. Необхідно було заготовити 8 тисяч тонн солі. На сьогоднішній день заготовлено майже 7-6,9 тисяч тонн, що 88% від плана. Заготовлено в повному об'ємі це 35 тисяч тонн піщаної суміші. Всі механізми, які будуть задіяні для зимового утримання, це 212 одиниць техніки облавтодору підготовлені. В тому числі заключені договори з сторонніми організаціями. 123 одиниці комунальної техніки також готові до роботи на випадок ожеледиці та снігових заметів. Для роботи з розчищенням снігу за договорами з підприємства різних форм власності
може бути залучено додатково 185 одиниць додаткової техніки. Заготовлено на цей час вже заготовлено біля 25 тисяч тонн посипкового матеріалу. Направлені листи міським головам, головам районних державних адміністрацій, головам об'єднаних територіальних громад щодо забезпечення готовності комунальних служб до ліквідації наслідків негоди. Працюють на упередження в департаменті цивільного захисту. В містах обласного підпорядкування до проведення аварійно-відновлюваних робіт готові понад 600 бригад. Ольга Галицька, Андрій Чешенко, АТВ. Що сумчани думають з приводу воєнного стану та чи вважають його введення доцільним і своєчасним – дивіться далі. Для мене це дуже складне запитання, тому що в мене брат недавно повернувся з армії, і він йде першою хвилею мобілізації. Тому я не дуже радий, що таке трапилося. 3 роки, як мінімум, йде у нас антитерористична операція, але тільки чомусь зараз ввели саме такий стан. Нам було раніше зробити, намного раніше. Ну, я так не думаю, що в нас в Сумах буде дуже обмежувати наші дії. Я думаю, там більше, де більше, кордон ближче. Я просто думаю, якщо це справа з виборами, то це дуже негативно. Якщо я думаю, що це все треба рішати дипломатичними методами. Дуже тривожить це, звісно, це дуже тривожить. Ну, будемо сподіватися, що до цього не дійде, до серйозних всяких дел. Ну, взагалі-то це треба було раніше, може бути, робити. А зараз особого смисла, по-моєму, немає. Да Бог з ним, я думаю, нічого сильно нас не коснеться, все буде добре. В принципі, правильно. Живемо як на пороховій бочці, тому що зараз що чекати від Росії, ми не знаємо. Я пенсіонер і їхати мені нікуди, так що телевізор – це проходка вокруг, по вулиці свіжим повітрячком, да і все. Не подобається, що Росія оце агресію вводить, ну це глупості, звісно, з боку Путіна. Ну це добре, що ввели стан. Крим забрали, Донець забрали. Не дай Бог, що й тут війна буде. Це страшне діло. Я служив в Севастополі, я знаю, що таке. Це війна. Ні, дівчатки, я за. Хай буде мир у нас. Жалко ребятам донецьки пропадають у окопах. Я взагалі проти війни. І слово. Воєнний стан на Сумщині. Що мають знати жителі області про правовий режим, розповість заступник голови облдержадміністрації Іван Боршош у програмі «Відверта розмова» одразу після випуску новин. У Хотінській школі завершили перший етап реконструкції. Зовнішнє оновлення навчального закладу тривало впродовж 5 місяців. Його здійснювали за кошти ДФРР та місцевого бюджету. Загальна вартість робіт – 18 мільйонів гривень. Ремонтні роботи у Хотінській школі розпочали влітку. Утеплили стіни, замінили дах, фасад, теплотрасу, встановили енергозберігаючі вікна. Школа побудована була в 90-х роках, часу пройшло небагато, але в той період, який був перехідний, та якість робіт, яка була виконана, не задовольняла. Також і кровля текла була шиферна, і стіни були криві, косі, але все це вирівняли, і на сьогоднішній день закінчено роботи по будівництву школи. Це результат ефективної співпраці обласної, районної влади і Хотінської ОТГ. Травні місяці тут не було нічого, ну, як, не було ні криші, нічого не було такого, щоб ми зрозуміли, що на сьогоднішній день, що ми зробимо таку красу. Зібрали всіх, кого можна, провели нараду, поставили жорстке питання. Якщо щось не вистачає, давайте, кажіть, будемо допомагати. І разом всі, я не буду там розказувати, хто скільки грошей дав, і держава давала, і обласна рада давала, і давав район, всі гуртом зробили таку красу. І я дуже задоволений. Це, безперечно, подяка доброму, хорошому і фаховому підряднику. Фірмі, яка робила. Ну і найбільше це подяка, звісно, нашій обласній владі. І Володимир Миколаївич Токар, і Вадим Вагіпович, і Микола Олексійович. Вадим Вагіпович і Володимир Миколаївич по декілька разів проїжджали. Вся робота, всі роботи, все будівництво велося під особистим їхнім контролем. Голова району говорить, оновлена сучасна школа – результат децентралізації. Ця політика, яку сьогодні проводить президент наш, проводить уряд,
Це конкретна політика для людей. І коли мені дорікають, а от чого ти хвалиш президента? Я кажу, слухай, роби конкретне щось, і я й тебе хвалитиму. Це останні 2,5 роки пішла ця перебудова, почало село оживати, почали ми зовсім по-іншому дивитись на це життя. По великому рахунку, ще 3-5 років, і я думаю, ми б Сумський район не впізнали. Кошторисна вартість першого етапу, говорить начальник управління капітального будівництва, 18 мільйонів гривень. Фінансування з різних джерел надходження були. Це кошти ДФРР, 3,1 мільйона прошлого року і 5 мільйонів зараз надходять цього року. Також кошти місцевого бюджету, це і територіальні громади, 3,7 мільйона гривень. І також обласна рада на останній сесії виділила 3,88 мільйона гривень для добудови даної школи. Нині у школі навчається більше 200 дітей. Оновлений заклад, певні освітяни, дозволить розмістити втричі більше учнів. Ми сьогодні дякуємо і владі, і будівельникам, тому що за такий короткий термін виконані величезні об'єми, ви їх бачите. Що дало? Виконана перша частина проєкту реконструкції, ми її називаємо так енергозберігаюча. З'явився новий дах. Всі вікна дозамінені, фасадне утеплення, теплотраса. На сьогоднішній день, порівняно з минулим роком, ми споживаємо набагато менше палива. Тобто ефект і енергозбереження, як кажуть, наяву. Більше за всіх радіють школярі. Говорять, рідну школу не впізнати. Дуже гарна стала школа, тепліша, красивіша така. Могли ми фотографувалися. До цього школа була якоюсь невеселою, сумною, а після ремонту вона стала більш яскравішою і веселішою, і стало приємніше ходити до школи. Хотілося подякувати тим людям, які її зробили, тому що це велика заслуга, і дійсно школу зробили гарно і красиво, утеплили фасад і змінили теплотрасу, як нам розповідали, в школі стало набагато тепліше. Ще хочемо, аби всередині зробили, ще гарніше, там замінили щось, це було б гарно. У наступному році запланована реалізація другого етапу ремонту. Вже розроблена проєктна документація та вирішується питання фінансування внутрішніх робіт. Заміна інженерних мереж, перебудова класів, їдальні, спортивної зали. Третій етап – благоустрій територій та облаштування спортивних майданчиків – розпочнеться у 2020-му. Марина Карпенко, Євген Сердюк, АТВ. Четвертого грудня ТОВ «Сумитеплоенерго» проводитиме чергові відкриті слухання щодо підвищення тарифів на опалення та гарячу воду. Правозахисник Олександр Соколов застерігає, як і минулого року, тепловики можуть провести збори без врахування думки сумчан. Повідомлення про те, що ТОВ «Сумитеплоенерго» проведе відкриті слухання щодо встановлення нових тарифів на тепло та гарячу воду, з'явилось на сайті НКРЕКП. Нацрегулятор розглядав проєкт рішення про підвищення вартості послуг минулого тижня, говорить Олександр Соколов. На цьому засіданні присутствовали чиновники абсолютно всіх мастей, як говориться, але ніхто, замітьте, на сьогоднішній день не вийшов в публічну плоскость і не об'явив людям про те, що збираються повищати тарифи на тепло і гарячу воду. Така ж ситуація, нагадує лідер обласного осередку партії Євгенія Мураєва, була і минулого року, коли відкриті слухання кілька разів намагались провести без участі сумчан. Вони нарушили всю процедуру, але, несмотря на це, представитель власті підписав протокол і направив НКРЕКП, які впоследствии стали основанням для повищення тарифів. Якщо ж люди не прийдуть на відкриті слухання, то значить тепловики спокійно підпишуть потрібні їм протоколи і тарифи будуть підняті. Тобто дуже важливо приходити на ці відкриті слухання. Оскільки в умовах воєнного стану можуть вводитись обмеження на проведення масових заходів, зокрема зборів громади, Олександр Соколов направить звернення до голови Сумської облдержадміністрації. Щоб, так скажемо, тепловики не наглели і не повищали тарифи, період воєнного положення, ми підготуємо обращення на главу облгосадміністрації, щоб він лично сам роз'яснив, мають ли право тепловики проводити подобні мероприятия в режимі воєнного положення.
И, соответственно, если такого невозможно сделать, чтобы он повлиял лично на них, и эти открытые слушания не проходили. Для участі у відкритих слуханнях, говорить Олександр Соколов, сумчанам слід подавати заявки. Правильно їх скласти допоможуть в офісі обласного осередку партії «Наші». Аліна Рудакова, Руслан Павлов, АТВ. СНАУ став учасником проєкту «Удосконалення професійних навичок у галузі м'ясопереробки України». Обговорення існуючих програм і методів навчання, а також їх коригування відбулося на засіданні робочої групи проєкту за участі викладачів університету. Учасниками проєкту Європейського банку реконструкції та розвитку є чотири сторони. Це Сумський національний аграрний університет, група компаній «Глобіно», «Нива Переяславщини» і «Роменський хлібопродукт». Мета програми – поглиблення практичної підготовки студентів, які навчаються за спеціальністю харчові технології. Подібних програм, за словами декана СНАО, у Сумській області раніше не було. Визначено, що харчова промисловість на сьогодні в Україні потребує фахівців, висококваліфікованих фахівців. От, в зв'язку з тим, що виробництво сільськогосподарської продукції збільшилося в декілька разів, і на сьогодні стає задача переробки цієї продукції. Тому якраз і ця галузь повинна стати ще одним локомотивом по руху нашої економіки. Проект з удосконалення професійних навичок у галузі м'ясопереробки передбачає щосеместрове стажування на підприємствах протягом 6 тижнів. Тобто за 4 роки студент повинен пройти 7 стажувань, які передбачають виробничі практики. Учасниками програми стали близько 30 другокурсників. На даний час ми вже підписали договори про співпрацю із ПрАТ «Миронівський хлібопродукт», а також «Нива Переяслівщини», де також студенти будуть проходити стажування згідно плану їхнього навчання, де вони відпрацьовуватимуть практичні навички, а після другого стажування вони вже отримують робочу спеціальність. В межах навчальної програми в СНАУ відбулося засідання робочої групи проекту й викладачів університету. Участь у ньому взяв міжнародний експерт. Я приїхав якраз для того, щоб зробити свої зауваження і пропозиції стосовно практичної підготовки спеціалістів з напрямку технологія виробництва продукції. Ми беремо участь у проєкті, який направлений саме на покращення якості підготовки спеціалістів з даного напрямку та обміну досвідом між нашими університетами. Далі буде проведена співбесіда з викладачами та зустріч зі студентами, які вже пройшли стажування на Глобінському м'ясокомбінаті. На учасників зібрання чекають лекції, присвячені темі м'ясопереробки. Ірина Коплик, Володимир Спасьонов, АТВ. На цю годину в мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі цікава і корисна інформація. Залишайтесь за ТВ.